І от шоумен керує ноунеймами. І тому схоже, що хочуть, дивись, це уважно, це сьогодні підтвердило декілька людей, хочуть збити цей уряд, до якого в мене, до речі, теж немає жодної краплі поваги, та через ротації на посад, ну, наприклад, Стефанчука в прем'єри, а на посаду голову Верховної Ради Арахамію, ну і в Кабмін ще декілька своїх. Як ти ставишся до подібного сценарію, вирогідного? Наскільки ти його оцінюєш взагалі ефективним? А Арахамія може через це пообіцяти, Рада буде знову працювати як зелений принтер, хоча в це, мабуть, ніхто не повірить. Так, якщо він стане спікером парламенту, як же він буде їздити, ну, як парламент буде працювати, коли він буде їздити на переговори? А йому це треба для іншого. Уяви собі, що в якийсь момент Арахамія стає головою Верховної Ради, Володимир Олександрович каже, мене всі зрадили, я йду. Я втомився, я йду, і Арахамія стає виконуючим обов'язки президента. І повір мені, підпише будь-що без жодного навіть стримування. Ну, тому що людина не народжена в Україні, не живе Україною, не буде жити в Україні. Взагалі про Україну думає виключно як про територію з кормовою базою. Тому для мене тут взагалі ніяких нюансів немає. Я розумію, що це Рада може не піти, Зеленський повинен розуміти, чим це чревато для нього. Але наскільки ти реально вважаєш цей сценарій можливий, чи це тільки бажання окремих людей, які ніколи не стануть реальністю? Я просто поки не бачу, як зібрати 226 під будь-яке рішення подібне. Ну, тут же ж має бути 226 під одне. Ну, я в це почну про це думати, коли буде 150 голосів за те, щоб внести в порядок денний недовіру уряду Свириденко? Ні, і про звіт уряду Свириденко. Можна почати з простого затвердження програми уряду, тому що уряд Шмигаля працював найдовше в українській новітній історії без своєї програми. Уряд Свириденко так само працює без програми. Ми просто не знаємо, куди ми рухаємось. Тому може бути, в принципі, дуже багато різних речей. Відтак, коли буде спочатку 150, які будуть вимагати програми уряду, коли будуть вимагати звіт Стефанчука, тому що не можна поставити питання про відставку спікера парламенту без його звіту. А чому ми маємо Стефанчука зробити спікером Верховної Ради? Давайте зробимо Разумкова. Він теж був спікером, у нього теж є спікерський досвід. Чи давайте, не знаю, зробимо когось з людей, які не представляють «Слугу народу». Такої дискусії може бути дуже багато. Я так скажу, що можуть бути різноманітні варіанти. Але мені здається, що це зараз ставка на хибний об'єкт, тому що люди, які про це говорять, вони просто, таке враження, що наче не живуть в Україні. І вони не розуміють, що люди, які присутні просто в Верховній Раді, і які, скільки називаються вже 6,5 років, партією влади, вони несуть і всю повноту відповідальності. Тут можна пригадати момент, який ти маєш пам'ятати, бо ти тоді був парламентарієм. Коли була Революція Гідності і коли без регіоналів не можна було ухвалювати рішення. Але я не пригадаю... Я не був тоді депутатом. Я був тоді якраз іншою, я був людиною з Майдана, яка не дала штурманути тоді Верховну Раду, так, щоб мотивувати ригів голосувати. Але... І, до речі, вони проголосували навіть без штурму. І я це дуже добре пам'ятаю. Їх так налякала сама можливість штурму,
що вони проголосували за все, взагалі за все. Але почекай, але в будь-якому випадку жоден колишній регіонал не став міністром, не Ні, став віце-спікером чи ще ні. кимось, правда? Тобто, ну, ми виходить, ну тоді в парламенті було організовано штрафбат політичний з партії регіонів, а партія Слуга народу вона менше заслужила на створення такого політичного штрафбату, так? У них є джокер. Вони в більшості. В такій більшості, що без їх голосів не може нічого прийняти. В них є історія, як вони можуть дотиснути. Ригів не було так багато, ми це добре пам'ятаємо. Є один момент. Якщо Верховна Рада до квітня не ухвалить необхідні рішення, а йде до того, що вона за тиждень не ухвалить, у нас можуть початися проблеми серйозні з фінансуванням. Не можуть, а почнуться. Це великі різниці. Я тобі більше скажу. Завтра не буде жодного законопроекту по МВФ. А знаєш чому? Тому що голосів немає. На завтра не стоїть. Я ж не просто так сьогодні комунікував зі всіма. Нема якщо нема, ну просто якщо нема голосів, то я думаю, що депутати-мажоритарщики, якщо почнуться тільки затримки з виплатою лікарям, вчителям, соціальним працівникам, вони просто перестануть їздити до своїх округів, бо там вже будуть не за піджаки смикати, а намагатися граблями почухати голову, правда? Я підкреслюю, я не прихильник таких методів. Але ми маємо розуміти, що люди, які в 2019 році створили зелений законодавчий принтер, навіть ухвалили рішення про те, що в разі невдалої спроби імпічменту голова Верховної Ради має вибачитись перед президентом і багато чого іншого, тільки за дивним збігом обставин не замінили депутатську присягу тим, щоб цілувати пантофлю Володимира Зеленського. То вони мають усвідомлювати і глибину своєї відповідальності. Бо без усвідомлення цього нічого, ну, я як викладач скажу, що якщо людина не готується і не отримує незадовільну оцінку, то тоді виникає, якщо вона раз заховалась за спинами, два, третій раз списала, то вона буде почувати себе, приблизно як нинішні представники «Слуг народу», правда? Вони що, обурені, що їм конверти перестали давати? Так... Будь ласка, але ж ця фраза «конвертний геноцид», це ж не журналісти вигадали і не опозиція, це фраза, це цитата від «Слуг». Вони вважають, що зараз відбувається конвертний геноцид. Пам'ятаєш цей старий анекдот? Льву м'ясо не докладають. Так докладаєш оцю історію. Тут так само. Так, якщо вони говорять про конвертний геноцид, то хай подивляться по реєстрах власності за ці 6,5 років, хто з представників формально існуючої, це називається більшість паперового тигра, тому що на неї ніхто не зважає. Хто що набув не від слова набу, а від слова придбав. Хто що купив, і хто там на маму, на дружину. Ці всі фокуси в цивілізованому світі вже знають дуже давно. Тому тут це речі, які не прокатять. Не сперечаюся з тобою, погоджуюсь на 100%. Тому я пропонував би почати з перейменування фракції пани народу, пани з народу, а вже потім рухатись в цьому напрямі.
Україні ще рік-два доведеться пожити в нинішньому воєнному режимі. Про це пише РБК з посиланням на депутатів. Вони кажуть, що спочатку дуже були великі сподівання на переговори. Я не знаю, ще раз кажу, в мене великі сумніви в розумових здібностях цих людей, які могли бути сподівання, не знаю, але вони сподівалися. У них була ейфорія, потім кажуть, побачили, ні, нічого з цього не буде. І скажи, будь ласка, але ж і плану, як Україні вистояти 2 роки, просто банально немає. А Зеленський далі не комунікує ані з депутатами, ні з ким іншим. Ну тож в нього там є ця тусовочка: Андрюша, Літвін, ще пару людей, все. Баканов, до речі, той же самий, ще декілька людей, і все. Це говорить про те, що ніхто з влади не планує раніше, ніж за 2 роки стабілізувати фронт і тим примусити Путіна до припинення війни. Але чергова ж двушечка буде йти на Москви. І, до речі, це співпадає з тим, що кажуть в Європі, що Україні би ще 2 роки повоювати, щоб Європа встигла озброїтись і підготуватися до війни з Росією. А взагалі, як нам вистояти без плану, який може нам допомогти? Бо єдиний план, який влада сьогодні демонструє, ну це ж правда, нам би день простояти і нічку протриматися. Перше, я не вірю, що Європа за 2 роки підготується до широкомасштабного вторгнення. Це раз. По-друге, з огляду на поведінку Трампа, дійсно агресія проти країн Балтії, причому така, яка ставить на меті не захопити повністю країну, а швидше продемонструвати, що НАТО не гравець. Продемонструвати, що, і я про це, в принципі, говорю вже, на жаль, не перший рік, що Україна ціною життів своїх громадян нашим західним партнерам дарує можливість готуватися. Вони нам без їхньої допомоги було б надзвичайно важко. Але вони надають Україні допомогу, але не змінюють себе. І це, я розумію, що людям, які живуть зараз в Європейському Союзі, дуже складно підтримати політично, електорально. Отут є пропозиція перенести в Херсон роботу Верховної Ради. Вона, в принципі, правильна. Я завжди казав, що, наприклад, якби переговори проходили на лінії боєзіткнення без оголошення припинення вогню, то вони були б набагато більш результативними, ніж в Майамі, звідки українські представники нічого, крім засмаги, не привозять. І просто пуля, яка потрапляє в дупу, змінює багато що в голові. Ну, і наші європейські партнери, вони продовжують мислити, ну, на жаль, в категоріях мирного часу. Вони їх не навчили уроки Другої світової, коли вони здали Чехословаччину Гітлеру для того, щоб йому кинути кістку, а потім з'ясувалося, що він не давиться, а навпаки переозброюється і готовий йти далі. І вони, допомагаючи нам, справді Україна отримала безпрецедентну допомогу, але це все витратні матеріали, гроші, боєприпаси, зброя, якої Україна ніколи, ні за Байдена, ні тим більше за Трампа, не отримувала стільки, щоб добитися перелому у війні. І ми, Україна насправді в нинішній ситуації, от я перед нашим ефіром, у мене був ефір на Апострофі, і мене ведуча Тетяна Іванська питала, що маємо робити ми? Кажу, ми маємо покладатися на себе, ми маємо зміцнювати зсередини. Чи ми віримо, що буде відбудеться диво? Легше вірити в диво, ніж робити конкретні речі. Але, насправді, те, що зараз відбувається, це для нас серйозне випробування. І, знаєш, я скажу так, що ніхто, напевне, не може сказати, як будуть воювати країни Балтії, чи Польща, чи ще хтось, якщо війна прийде в їхній дім.
Але у мене є велике питання до того, чи збережеться інституційна єдність НАТО, чи будуть люди там, які ухвалюють рішення, говорити про необхідність підтримки один одного, чи не почнеться розшарування, чи не скаже Трамп: я не буду виконувати Вашингтонський договір 49-го року, бо мені було тільки 3 роки, коли його підписували. І таких, якщо... Я думаю, що він, на жаль, сам це знає, бо він живе в полоні власних уявлень про те, що відбувається, і це дуже, дуже велика проблема. От ти говорив, там Арахамія претендує на роль голови Верховної Ради. А він взяв свого товариша Володимира Зеленського, привів його за руку на засідання фракції «Слуга народу», щоб він там поговорив, проявив свій акторський талант і спроможність державного менеджера у спілкуванні з тими, кого він привів до Верховної Ради. Тебе помилковий погляд на це. Арахамії не потрібно, щоб Зеленський комунікував з фракцією. Арахамії потрібно, щоб Зеленський комунікував з фракцією через Арахамію. Бо якщо він не потрібен, то його вплив на всі процеси стає дуже, скажімо так, нікчемним. Ну добре. Ну, ти ж розумієш, що в європейській політиці, ми ж в Європі, ми країна в центрі Європи. В європейській політиці треба, ну, якщо ми говоримо, у нас же це мантра, ми за 2 роки, це ще в 24-му говорили, да, що за 2 роки будемо готові вступати в ЄС. Ми за 2 роки будемо готові вступати в Європейський Союз. І якщо ми робимо політику в такий спосіб, то на нас там будуть дивитися як на прокажених. От чому проблема.